У попередніх передачах ми вже розповідали про співпрацю державного підприємства «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Маш-Проект» з військово-морськими силами Індії. А 17 лютого відбулось перше випробування двигуна для кораблів індійських ВМС в присутності поважних представників обох наших держав. З місця події – Тетяна Гуменна. Для проведення випробувань модернізували спеціальний бокс, у якому встановили нове обладнання. Станція імітує умови його експлуатації на кораблі. Событие не относится к сильно публичным, потому что это наши давние отношения с партнерами, это военно-техническое сотрудничество. Сегодня мы показываем первый головной агрегат, модернизированный с новой системой управления. З 2016 року Миколаївський завод постачатиме індійському замовнику морські силові установки для серії суден, які будують на верфі у Мумбаї. За участі представників делегації відбувся запуск першого випробування двигуна. Сьогодні для нас це дуже такий особливий день, оскільки ми побачили, як працює система двигунів, які були обладнані контрольною системою, так, яка була розроблена у співпраці з індійською фірмою. І ми можемо ствердно сказати вам, що більш ніж 30 кораблів флоту Індії, вони були устатковані продукцією «Зоря-Маш-Проекту». Наприкінці січня цього року в Індії підписали нову генеральну угоду між заводом «Зоря-Маш-Проект» і Міністерством оборони Республіки Індія. Цей документ визначає напрямки і принципи роботи сторін у найближчі 10 років. Предприятие, которое развивается, модернизирует. И вы знаете, что очень важно – это развитие новых рынков, так как у нас секторальные санкции с Российской Федерацией, двухсторонние, поэтому освоение новых рынков очень важно для предприятия. Мне интересно пообщаться с нашим индийским гостем именно из тех соображений, чтобы предложить ему Николаев как площадку для размещения инвестиций индийских инвесторов. Це один із проєктів, який підприємство реалізує на замовлення індійської сторони. І їх пов'язує більше 20 років співробітництва. Відповідно до контракту, «Зоря-Маш-Проект» до 2019 року обладнає 4 нових корабля МВС Індії. Минулої середи поставлено чергову крапку, а може крапку з комою, в резонансному конфлікті за місце керівника регіональної торгово-промислової палати Миколаївської області. Подробиці в сюжеті Олександра Молодцова. Сімнадцятого лютого члени Миколаївської регіональної торгово-промислової палати у ході чергового зібрання переобрали нового керівника, президію і ревізійну комісію. Кредит довіри колективу отримав чинний керівник Ігор Катвалюк. Тим не менше, ситуація в РТПП залишається не до кінця визначеною на фоні судових позовів з боку ще одного претендента на крісло керівника Сергія Власенка. На зібрання членів Миколаївської РТПП прибули перший віце-президент Торгово-промислової палати України Михайло Непран, миколаївський міський голова Олександр Сянкевич, представники Департаменту економіки облдержадміністрації, керівники миколаївських підприємств. На порядку денному – звіт про діяльність РТПП, звіт ревізійної комісії, питання про обрання нового керівника організації. На собранні фактично присутствує по результатам реєстрації 126 членів РТПП. Согласно пункту 5.8 устава РТПП Миколаївської області, собрання усматривається правомочним, оскільки на ньому присутствує не менше половини членів РТПП. Я вношу пропозицію вважати сьогоднішнє собрання правомочним і відкритим. Миколаївський міський голова негативно оцінив інформаційний галас навколо подій в РТПП і відзначив, що це не йде на користь бізнес-іміджу Миколаєва. Я вважаю своїм основним долгом – це конкурентна способність нашої території, тобто території міста Миколаєва. І моєю основною задачею є повищення даної конкурентної способності. И события, которые происходят вокруг РТПП, вижу как прямой угрозой данному направлению. Поэтому считаю необходимым заявить свою позицию, что я поддерживаю нынешнее руководство торгово-промышленной палаты. Считаю, что у нас налаживается хорошее продуктивное сотрудничество. И в дальнейшем у нас есть громадье планов, которые мы готовы реализовывать.
Миколаївська регіональна торгово-промислова палата не раз ставала об'єктом скандалів, пов'язаних зі зміною керівництва. В той же час на сьогодні ревізійна комісія ретельно проаналізувала фінансово-господарчу діяльність організації і порушень не виявила. Палата стабільно працює і з року в рік має приблизно одні і ті ж результати по балансовій прибилі, по доходу, по своїм операційним затратам. То есть стабильность – это очень важный показатель, невзирая на то, что Украина с 2008 года находится, скажем так, не в самой лучшей экономической и финансовой позиции. По факту 37 миллионов 332 тысячи гривен, плюс изработали 2 миллиона 98 гривен. Инши операционные доходы – 3 миллиона 250 тысяч гривен, план при факте 4 миллиона 163 тысячи гривен, плюс 913 тысяч гривен. Всего доходов 38 миллионов 484 тысячи, по факту 41 миллион 495 тысяч, плюс, ну, фактно планом 3 миллиона 11 тысяч. Ігор Катвалюк більшістю голосів присутніх членів РТПП був переобраний на посаду керівника організації. Визбрати Катвалюка Ігоря Анатолійовича, президента Миколаївської торгово-промислової палати, прошу голосувати. Хто за? Я теж. Прошу опустити. Ситуація з обранням керівника Миколаївської РТПП залишається не до кінця зрозумілою, адже ще один кандидат на посаду, Сергій Власенко, згідно з рішенням апеляційного суду, вважає себе легітимним президентом, про що сам розповів у ході недавньої прес-конференції. 3 февраля 2016 року Миколаївський апеляційний суд виніс рішення о том, що восстановить в должности президента торгово-промышленной палаты Власенко Сергея Валентиновича, при этом однозначной формулировкой уволить занимаемой должностью Катвалюка Игоря Анатольевича. У рамках зібрання членів Миколаївської РТПП були переобрані президія та ревізійна комісія. До того ж, у світлі недавніх судових спорів щодо головування в РТПП, юрист установи підготував звернення до антикорупційного комітету щодо розгляду дій суддів у справі обрання керівництва установи. Одним з останніх учасники зібрання голосували за призупинення повноважень минулого складу керівництва РТПП до 17 лютого. Більшістю голосів присутніх питання були ухвалені. Тим не менше очевидно, що крапку у президентській справі в Миколаївській РТПП ставити зарано. Філія «Дельта Лоцман» Державного підприємства «Адміністрація морських портів України» урочисто відзначила 10-річний ювілей флагмана свого флоту – буксиру «Гайдамака». Хоча свято виявилось подвійним. Сегодня действительно 18-летие создания «Дельта Лоцман», государственного предприятия «Дельта Лоцман», но в любом случае там это традиция, которую мы ценим и бережем. Сегодня 10 лет подъема государственного флага Украины на буксире ледового класса «Гайдамака». Я назвал его флагманом с точки зрения и технологий, и его характеристики, и, возможно, его можно назвать и флагманом буксирного флота Украины. Почему? Потому что и характеристики самого судна, и, наверное, самое главное, что в последнее время мы испытываем нехватку, как бы, в чем это прежде всего высококвалифицированный, высокоответственный экипаж. 10 лет буксир проработал ефективно, виконав більше 2000 робіт. З нагоди ювілею – подарунки від керівництва філії. Буксир «Гайдамака» став одним з останніх повнокомплектних суден, побудованих на заводі імені 61-го комунара. Олександр Голодницький відзначив традиційні зразкову чистоту і загальний вигляд судна, як заслугу небайдужого екіпажу. До речі, з 16 діючих членів екіпажу «Гайдамаки» семеро служать від початку трудової діяльності буксира – 10 років, а робота у них дуже відповідальна. Его основными задачами является буксирное сопровождение крупногабаритных судов на Буско-Днепровско-Лиманском канале и обеспечение швартовных операций в портах Николаева. Мощность около 5000 лошадиных сил,
уникальное маневренное качество, позволяют ему обслуживать и рядовый класс, позволяют ему выполнять работы в любых условиях и обслуживать суда ну, самых больших размерений, которые заходят в Николаевский регион. Якщо говорити загалом, за останні майже три роки після зміни статусу, перетворення державного підприємства на філію адміністрації морських портів України, роботи в «Дельта Лоцман» менше не стало. Навпаки. Функціонально філіал «Дельта Лоцман» тільки лише додав функцію по сравнению з тим, що представляло государственное предприятие «Дельта Лоцман». Напомню, это лоцманская проводка во всех портах Украины, это услуги служб регулирования движения судов во всех портах Украины, это содержание трех каналов и это, безусловно, буксирные услуги буксиром ледового класса Гайдамака. И новый вид деятельности, новая ответственность, новые интересные задачи связаны с тем, что филиал «Дельта Лоцман» сосредоточил внутри себя весь дноуглубительный флот государственного предприятия администрации морских портов Украины. И, соответственно, наш флот, наши промерные партии осуществляют промеры, осуществляют дноуглубление не только на каналах, держателем которых является «Дельта Лоцман», но и на каналах акватории прочих филиалов, прочих морских портов Украины. Наши планы сосредоточиться на лоцманском флоте. Новая волна – это сейчас восстановление мощностей дноуглубительного флота, поскольку в Украине его практически не осталось, хотя был очень мощный. А винувати цю свята – 7 футів під килем. Після проведеного наприкінці минулого року другого планового ремонту та підтвердження класу судна, попереду принаймні 5 років активної праці, без значних перерв.